Світлана Перебийніс, регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, який здійснює конституційний нагляд за дотриманням прав та свобод людини в Україні. Захищаючи права людини, прагне ділитися знаннями та долучати до такої діяльності молодь Миколаєва. Аліна Жигунова, юрист-помічник адвоката, має активну позицію та очолює громадську організацію, так, яка займається правовою освітою населення і є керівником проєкту «Школа молодого правозахисника». Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Сьогодні будемо розповідати всім глядачам про «Школу молодого правозахисника». Що це взагалі за школа? Це вперше відбувається таке чи щорічно таке захід? Дану школу ми організовуємо вперше від громадської організації саме «Ти ж юрист», яка направлена на те, щоб яка присвячена саме до 10 грудня і направлена на те, щоб познайомити нашу молодь та інших членів нашого суспільства з правами та обов'язками. Чому саме зараз вирішили організувати таку школу? Ну, саме тому, що 10 грудня ми визначаємо вже 70-річчя з дня прийняття загальної декларації прав людини. Да. Це дуже вагома дата для всього юридичного суспільства, громадського суспільства, тому що саме прийняттям даної декларації почалось розвиток прав людини по всьому світу. І в тому числі наша Конституція України, і другий розділ, який присвячений правам та свободам людини та громадянина, він також базується на загальній декларації прав людини. І тому це для нас дуже важливо, і саме ця школа присвячена до цього дня. Наскільки зараз ця тема є актуальною? Ну, звичайно, є дуже актуальною тема і права та свободи, так як їх захищати, тому що працюючи з громадянами нашими, да, працюючи не лише з молоддю, там, і з особами похилого віку, і, в принципі, з нашою громадою, бачимо, що дійсно рівень правової освіти, він не дуже значний, тому що ну, багато хто не вивчає там основи правознавства, наприклад. Не всі знають свої права? Звичайно, да, навіть не знають, куди їм звернутися в якісь там критичні ситуації. І саме у школі ми запросили дуже багато спеціалістів, правозахисників, які працюють в цьому напрямку і зможуть щось поділитися, розповісти. І, можливо, молодь потім у своїй оселі перенесе такі знання і будемо так таким чином підвищувати рівень правової освіти. Я так розумію, що вже є певна програма заходів і про що буде йти на цій школі, так? Так, у нас є певний аспект тих заходів, які ми хотіли провести. Зокрема, ми вирішили, що це буде 2 дні. Перший день буде теоретичний, де учасники мають змогу поспілкуватися саме з людьми, які задіяні в сфері правозахисту. Це безоплатна правова допомога, це адвокати, органи поліції та інші особи, які безпосередньо працюють з людьми для того, щоб захистити їх права та обов'язки. А другий день вже буде більш практичний, де вони зможуть реалізувати певні свої знання, отримані за перший день, та показати, що вони взагалі мають. Також основною ідеєю цього проєкту є те, щоб люди, які учасники, які приймуть участь в даному заході, мали змогу також реалізовувати свої проєкти, які будуть направлені на захист прав та свобод. А коли саме буде відбуватися? От ви сказали, 2 дні буде. Коли? А це 8-9 грудня. Напередодні, так? Так, так. А для того, щоб зареєструватися, це потрібно десь завчасно? Чи можна прийти 8-9 грудня? До речі, куди? Будемо проводитися школа на базі регіонального центру знання безоплатної вторинної правової допомоги. Щодо реєстрації на захід, то в нас є сторінка в Фейсбуці, там є форма електронна, також були надіслані листи до вищих навчальних закладів щодо сповіщення про цей захід. Ну і також можете звернутися за телефоном, ми в кінці залишимо свої контакти. Якщо є бажання і немає можливості заповнити електронну форму, ми продиктуємо свої номера телефонів і просто можна потелефонувати, зареєструвати, тому що в нас буде розвиткові матеріали, сертифікати. І для цього нам потрібно знати ім'я, прізвище по батькові, ну і також, щоб ми бачили, що це особа наша цільова аудиторія. Для кого, власне, цей захід буде? Даний захід, він не зосереджується саме на особах, які володіють вже певними знаннями. Ми хочемо бачити кожного, хто бажає їх отримати. Тобто це не тільки ті юристи, які навчаються, або студенти, або вже практикуючі юристи, а це саме ті особи, які не стикаються з тим кожен день, які володіють меншим спектром знань і яким вони потрібні. Тобто ми хочемо донести цю інформацію людям, які дійсно цього потребують, які мають... не мають змоги отримувати ці знання кожного дня і можуть отримати саме за ці хоч 2 дні, але продуктивні 2 дні. Ви вже сказали, що не всі люди знають свої права. Наприклад, найчастіше про які права не знають або забувають, можливо.
Ну, найбільш велика проблема – це насамперед соціальні права, економічні. А коли, наприклад, особа не знає, як правильно прорахувати її пенсію, як правильно прорахувати субсидію, до кого їй звернутися для вирішення того чи іншого питання. Зараз вже багато, думаю, Ліна також підтвердить, звертаються з приводу того, що чому там ЖЕК не працює, працює якась інша там організація, чому повинні сплачувати кошти такі організації, не такі організації. Ну, дуже багато побутових питань, які насамперед, вони не є суто юридичними, так, такими прям, це не судове якесь засідання, так, не написання позову. Але кожен з нас з ними стикається кожного дня, тому що ми платимо податки, ми повинні знати, куди вони йдуть, ми повинні знати, за що ми сплачуємо комунальні якісь платежі і тому подібне. І тому саме ці питання, такі побутові, вони, ну, взагалі не здавалося б звичайні, так? Ну, і насамперед це більше це сімейне, думаю, питання розлучення, шлюбу, поділу майна, з ким буде проживати дитина. Ось таке питання вони є. Але наша школа правозахисника, так, вона націлена не лише на суто юридичні знання, а на загальне розуміння підходу до прав людини, тому що до кожної дії взагалі і орган державної влади, і орган місцевого самоврядування, вони повинні підходити з розумінням, з підходом щодо розуміння прав людини. Тобто, перш за все, повинна стояти людина, все інше повинно бути потім. Тому що якщо певне рішення, воно може якось обмежити права людини або зашкодити людині, її правам та свободам. Тому це повинен бути такий орієнтир. І ми хочемо, щоб наша молодь розуміла, що її дійсно є права, що всі люди рівні, що не потрібно дискримінувати за якимись ознаками людей, що потрібно створювати якесь доступне середовище, щоб всі могли бути доступними, всі послуги для всіх громадян. І саме така основна наш меседж, так, буде пропагуватися на цій школі. І ми сподіваємося, що молодь підтримує нас, послухає і буде далі працювати в цьому напрямку. Ви так багато перерахували, і начебто звичайні питання, але все ж таки вони і глобальні. Чи встигнете ви за 2 дні всі ці питання розглянути, все розкрити? Чи, можливо, доведеться ще один день брати? Звісно, за 2 дні ми не можемо оглянути всі питання, які цікавлять людей, та донести саме всю суть даних питань. Проте ми будемо намагатися донести саме ту коротку інформацію, яка є основною, тобто від якої можна відштовхуватись для розгляду далі питань. Ми відкриті, до нас можна звернутися в разі, якщо когось цікавить більш детально якесь питання. Ми звичайно, допоможемо в рамках діяльності громадської організації, але в рамках цієї школи ми хочемо зосередитись на основних аспектах, які ми маємо можливість та змогу розповісти саме за 2 дні. Ще такий нюанс. Чи вже подали, хтось вже подавав, можливо, заявки, хто подає ці заявки зазвичай? Ну, наскільки нам відомо, що вже нас близько 25-30 учасників є. І ще триває реєстрація, буде вона реєстрація до 3 грудня включно тривати. Тому у кого ще не, хто ще не зареєструвався, ще є така можливість, тобто є час, і ми будемо всіх чекати. Хто вас підтримує, хто вам допомагає? У нас дуже багато партнерів, і взагалі я сама, як представник уповноваженого, є партнером цього проєкту, тому що основним організатором саме громадська організація «Правозахисне об'єднання «Ти ж юрист». І, наскільки я знаю, також була підтримана проєкт управління молодіжної політики Миколаївської міської ради фінансово. Тобто також це проєкт буде абсолютно безкоштовний для всіх, хто захоче. Так, звичайно. Тобто. І також у нас дуже багато партнерів, які одночасно є і нашими партнерами, і нашими спікерами. Це регіональний центр знання безоплатної вторинної правової допомоги, другий Миколаївський місцевий центр знання безоплатної вторинної правової допомоги, а також управління забезпечення прав людини Національної поліції України у Миколаївській області. Також партнерами є такі громадські організації, як Миколаївський осередок Ліги студентів Асоціації примірників України, Молодіжний центр наукової діяльності, також організація «Час життя». І ми запросили також громадську організацію «Україна без тортур», яка займається саме протидією тортурам та катуванням, людським поводженням в Україні. Буде дуже великий майстер-клас, так, практичне завдання. І перелік наших спікерів, наших партнерів ще збільшується, тому, можливо, то ще до нас доєднається. Ну що ж, дякую за таку корисну та цікаву інформацію. Сподіваюся, що всі глядачі зможуть долучитися. А хто не зможе, підскажіть, до кого можна звернутися за рамками цієї школи, якщо виникнуть якісь подібні запитання? Ну, можете звернутися також до громадської організації.
А щодо також щодо уповноваження, щодо його функції, в нас діє прийом громадян кожен вівторок з 9 до 13 години, кожен четвер з 13 години до 15 години, космонавти 61. Можна записатися, також проконсультувати за телефоном, можна продиктувати телефон 066-024-95-10. Це робочий телефон, по ньому можна звертатися щодо питань моєї роботи як працівника уповноваженого, а також як тому, що я партнер цього чудового проєкту, можна зателефонувати в разі потреби і зареєструватися, я зможу допомогти, підкажу, ну і зареєструю. Дякую вам, дівчата. Нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні говорили, що спеціально до Дня прав людини в Миколаєві відбудеться ряд заходів в рамках школи молодого правозахисника. І сподіваюсь, кого буде можливість, обов'язково завітають і дізнаються важливу інформацію для себе. Ну, це потрібно знати.